До вашої уваги перший раунд. Всього їх передбачено 12. Сразу 4 пояса на кону в этом поединке. Напомним, что Ляпая является официальным претендентом по версии WBO. Но в нагрузку стоит не только этот титул, а и все остальные, которые принадлежат Владимиру. Так от специфічно низько нахиляється Ляпає, одразу ж намагаючись якось відчути, як воно дотягнутися до тулуба Володимира Кличка. Чи вдасться? Да, немного нервно починає Ляпає, дуже низько наклоняється. Ще трошки і поповзе. Ну і головна задача Ляпає, як ми бачимо, пройти джеб Володимира. Нові бої, світові перемоги абсолютної якості. Много критики було в адрес Владимира після поєдинку з Поветкиным, де обвиняли українців в тому, що він удержував свого опонента, як тільки той проривався на ближню дистанцію. Но это бокс, и каждый использует свои возможности. Ми пригадаємо, що от вже падає, але це не нокдаун. Нагадаємо, що ця критика переважно все-таки була з боку російських вболівальників, які, в принципі, сам результат цього поєдинку не дуже той влаштовував. Але ні, відкриває рахунок таки. Да, таки відчитують рефері. Посмотрим на повторі, що ж там було на самом деле. Но это уже серйозний дзвоночок для Ляпаї. Защита у этого парня большие проблемы, и те, кто знает и много видел боев Владимира Кличко, понимают, что, конечно, такой парень, как этот самуанец, это клиент Володи, але в нього міцна голова. Легко розібратися. Міцна голова, і він вміє тримати удар. Щоправда, таких ударів, як удари українця, йому може не доводилося таки витримувати. Так, кого він там видержував удари. З такими, як Володимир, він ще ні разу не зустрічався. Так що тут серйозне спитання його чекає. Але ні на мить з ним розслаблятися не можна, бо він дійсно б'є з несподіваних положень. Особливо бокові удари його небезпечні. Так, його, мабуть, головне качество – це неожиданість. Він може ударити з неудобного положення. Ну і от починає він пропускати прості удары от Владимира, прямые двойки, так особо не напрягаясь, выбрасывает наш чемпион. Так, в разрез пропускает Ляпає пока что. Не хватает работы корпусом, конечно, самуанцу. Ну, с таким-то корпусом не просто працювати, мабуть, и не в цьому фишка, не в цьому козырь. Самуанця. Последние секунды первого раунда. И многое нам уже стало ясно. Такого особливо теж буде намагатися якось зрозуміти, що це таке взагалі Володимир Кличко. Розетка. Купуй в інтернеті дешевше. Лівий боковий ми бачили від Ляпаї. Це, звісно, не той левый крюк, который выбрасывал Дэвид Туа. Но все же. Одно из самых главных, наверное, оружий самуанца — это левый на скачке, если он сможет его пробить. Но мы видим, насколько легко сейчас пробивает на спарринге Владимир свои удары. И все это пропускает самуанец. И, конечно, уже мы понимаем, насколько были правы все те, кто говорил, что этот бой можно назвать мисс-матч. Но все-таки пока что все выдерживает Алекс. Не будем его до последнего списывать со счетов. Но предпосылок какой-то опасности с его стороны пока что мы не видим. Ну, заради справедливости я б зазначив все-таки, що у Ляпаї таке в житті траплялося часто, що нібито
ніщо не віщувало біди його суперникам, а от потім він якось пробивав якимось чином загадковим і дуже небезпечно. Ну, але поки що Володимир йому дійсно не залишає жодного шансу навіть наблизитися до себе, навіть полоскотати своїми камінними кулаками власне енергетичне поле. Тобто йде повний, ми бачимо, контроль поєдинку і триває побиття Алекса Ляпай, який місцями нагадує боксерський мішок, який трошечки рухається. Да, поки що, ну, тільки критикувати можна Алекса Ляпая. Перед цим боєм Володимир сказав, що його впечатлила победа самоанца над Бойцовим, тому як він не ожидав, що йому придеться боксувати з цим парнем, і предупредил сразу, що потом меня не вините, что поединок получился односторонним. Хотя мы уже привыкли, что, как правило, Владимир доминирует в поединках. Но то, что мы сейчас видим, тут тотальное преимущество. Шансов пока что у Ляпая не просматривается. Советуют украинцу пока что не заряжаться на удары. Да, джеб пройти очень тяжело. Многие признают, что у Владимира лучший джеб в дивизионе. На спаррингах и на тренировках, где работал на лапах с Джонатаном Бенсом Владимир, многие могли увидеть, как украинец нарабатывал удары на средней дистанции, там были апперкоты и боковые. И многие задались вопросом, неужели мы увидим что-то новое в исполнении Владимира. Ведь соперник будет прорываться на ближнюю и среднюю дистанцию. Но пока что мы видим с дальней, Володя настолько легко удерживает своего оппонента, что до этого не доходит. Пока что ни до апперкотов, ни до боковых. Але ми бачимо, яка велика частота, яка щільність ударів у Володимира. Тут, звісно ж, куди там прориватися. Тут би з живим залишитися Алексу. Ну, але і така, вочевидь, була тактика і задумка від початку в таборі Володимира Кличка, щоб не давати оговтатися навіть супернику, аби той не встигав нічого робити. І такі легкі-легкі удари, легкі джеби, вони даються в знаки. І поступово відчуття цих ударів, воно накопичується десь в голові Алекса Ляпая. Да, уже наблюдая за этим поединком, наверное, многие сожалеют, что все-таки мы не увидели сегодня еще одного украино-российского противостояния после победы над Поветкиным. Вы бачите, как вибухає Алекс Ляпай? Є ще в нього заряд і є певна небезпека у діях цього боксера, тож інтрига залишається ще в цьому поєдинку живою. А щодо Бойцова, абсолютно я погоджуюся. Звісно ж, якщо б зараз Володимир Кличко був російським боксером, а не самоанського, це, можливо, викликало б більше ажіотажу, але суто з естетичної точки зору, те, що відбувається в ринзі, теж, я думаю, мільйони українців радує. Володимир пробиває удари і навіть так тяжело вздихає, з сожалением. Ну что ж ты так все пропускаешь? По швидкість Володимира и его легкість просто таки вражает. Да, это все в 38 лет. Напомним, не так давно Владимир сказал, что он является фанатом Бернарда Хопкинса, который в свои 49 недавно объединил пояса, победив Бейбута Шуменова. И надо понимать, что Владимир Кличко не собирается в ближайшее время завершать карьеру. Ну и действительно, посмотрите, с какой легкостью сейчас работает украинец, в какой он превосходной форме находится, свои 38. Возраст профессионального бокса растет.
И я думаю, что мы будем только рады, если Владимир Кличко будет нас радовать своими победами и дальше. Конечно, хотелось бы увидеть более серьезных соперников. Але це офіційний претендент. Тут не обирав Алекса Володимир Кличко. Ляпай здобув це право в боях, в поєдинках, перемігши всіх інших достойних. Звісно, за іншими версіями там теж є цікаві персонажі. Тот же Уайлдер, той же Тайсон Ф'юрі. Сподіваюся, що ми їх побачимо у ринзі проти Володимира Кличка. Нові бої, світові перемоги абсолютної якості. Та й, я думаю, що багато хто з прихильників боксу з радістю б ще одну серію протистояння Володимира та Олександра Повєткіна побачив би. Ну, на самом деле, я не вижу необходимости в этом поединке, так как бой был достаточно односторонний предыдущий. И матч эмоций, пока что эмоций не заслуживает Повєткін. Он после поражения от Владимира еще ни одного боя не провел. Планировался его поединок с кубинцем Ортисом за титул регулярного чемпиона, но там что-то сорвалось у них. А вот еще одна двоечка, которую выдерживает самуанец, показывает, мол, давай еще. Так, проковтнув важкий удар, вирихнув и идет далее. Ляпай. Але, ну, не дає йому розвернутися Володимир. Последние секунды четвертого раунда. Владимир. Розетка. Купуй в интернете дешевше. Да, ну, если говорить о других серьезных соперниках в этом дивизионе, многие почему-то забывают Кубрата Пулева, который является официальным претендентом по версии IBF. Причем он стал официальным претендентом еще раньше, чем Ляпай, в августе 2013-го. Ну, по идее, в течение года, с момента, когда стал официальным претендентом Пулев, Владимир должен с ним встретиться. Но уже мы слышали от нашего чемпиона, что он хочет после этого поединка стать абсолютным чемпионом, завоевать пояс WBC, который пока что вакантен. 10 мая за него боксируют Бермейн Стивен и Крис Ариола. И с победителем Владимир наверняка хочет встретиться. Ну, очевидно, там будут еще какие-то добровольные або обов'язкові захисти, адже отримавши титул, думаю, что кожен будь-хто з боксерів. Ох, як тут викидає удари жорстко. Поплыл, але одразу ж отримує. Подогнулись ноги у Ляпая. Таке відчуття, що от все-таки міг добити його Володимир, але не став. Так от, думаю, що кожен з претендентів захоче підзаробити ще на своєму титулі. Ну, а у нас на канвасі рингу падіння більш тяжеле, вздихає і видно в состоянии грогі знаходиться Алекс Ляпай. Що прийме, яке рішення прийме рефері? Він дає можливість продовжити бой. Я думаю, зараз ніяких проблем для Владимира добити опонента не повинно бути. Удар за ударом пропускает практически все, что выбрасывает Владимир Ляпай. Еще одно падение. И что на этот раз? Чи встане він? Я думаю, можно останавливать. Да, это победа, причем чистым нокаутом. Мы поздравляем Владимира Кличко с очередной защитой титула. Эмоции девушек, женщин, братьев Кличко. И відпливає Ляпай у темні води боксерської історії в океані власних нездійсненних мрій.